О 17:00 поступило повідомлення про замінування торгівельного центру. Були евакуйовані усі відвідувачі, поліцейські по периметру виставили охорону. У приміщенні піротехніки шукають вибухівку. Було отримано повідомлення про ймовірну наявність вибухівки в приміщенні. В зв'язку з цим працюють зараз, наразі працюють всі служби, спеціальні служби, які з метою виявлення або підтвердження факту, або спростування. От і все. Проведено заходи щодо евакуації осіб з приміщення, обмеження руху транспортного засобу. І зараз працюють вибухотехнічна служба і кінологічна служба. За словами свідка події Івана Жеведя, людей евакуювали. Я виходив з квартала, побачив, як під'їхала пожежна машина, почав розворочувати рукав. І що мене обурило, тут стояли три машини, які блокували під'їзд пожежної машини, не давали розвернути рукав. Десь хвилин вже 15 пройшло після початку евакуації, як тільки підійшли господарі, які забрали ці машини. Паніки не було, це плюс. Паніки не було, люди не розуміли, що відбувається. Спочатку думали, якась пожежа, не було, запаху нічого не було. Потім я підійшов до поліції, поліція сказала, що інформація про замінування. Народ виходив дуже спокійно. Ми почули, що спокійно, треба залишити приміщення. І всі спокійно вийшли. Все. Дитяча планета, там маленькі діточки, вони теж всі звільнили приміщення. Я бачив там сапери, там чоловік 5, пожежники, сапери, собака службова. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Першому.